У Сумах волонтери гуманітарного штабу вирішили допомогти тваринам, які переїхали до міста разом з господарями з тимчасово окупованих територій. Для того, щоб отримати корм для котів та собак, потрібно мати довідку ВПО та заповнити онлайн-форму. За словами волонтерів, кількість переселенців у Сумах зростає щодня, тому вони шукають донорів та готові до співпраці. У нас є для маленьких порід, а ми видаємо виключно, якщо яка порода собачок. Якщо маленька собачка, то тут такий маленький корм, щоб зручно було їсти. А також даємо ось такі баночки мокрого корму. Якщо ж собака великої породи, то тут є зручніший для нього корм. Та даємо паштет для улюбленців, така велика баночка корму. Ось такі зручні паштети, це разова порція. Також для котиків надаємо допомогу у вигляді мокрого корму.